У 2020 році в моді залишається оверсайз, довжина міді, об'ємні плечі тощо. А от актуальним стає акцент на талії за допомогою різноманітних ременів – тканинних та канатних. Залишається в тренді і довжина міді, але восени та влітку можна одягнути міні-платі та юбки. Щодо взуття, то актуальними будуть черевики на шнурках, масивна підошва на кросівках, а також незвичні та декоративні каблуки. Трендовими залишаються і геометричні сумки, а от з модних аксесуарів можна виділити прикраси для волосся, жемчужні шпильки та цікаві заколки-краби, а також красиві та незвичні окуляри. Главным цветом 2020 года обозначен у нас классический синий со всей своей степенью насыщенности и также актуальны его соседи, то есть это глубокий синий нави и просто голубой. Но самая главная тенденция, которая пройдет вообще сквозь 2020 год, это приталенность. Приталено все, мы делаем акцент всевозможными способами, поэтому главная деталь и украшение в образе – это ремень. Класичний інтер'єр з сучасними люстрами, приємний текстиль на дотик та поєднання декількох стилів одночасно. Саме це буде популярним у 2020 році. В тренді геометричні образи та яскрава палітра кольорів. Не слід забувати і про освітлення. Завдяки ньому оселя стає більш затишною. Атмосферу створить і красивий декор. Та чим його більше, тим краще. Але експерти кажуть, що найголовніше – це ексклюзивність та індивідуальність. Все, что касается уюта, картины, зеркала, декоры, чем больше их, тем интерьер становится более уютным и оживленным. Да? Поэтому как бы, всякие мелочи, декоративные вазы, все, что вашей душе угодно, главное, чтобы это подходило под общую стилистику вашего интерьера. Каждый человек эксклюзивен, и, соответственно, у каждого должно быть свое эксклюзивное место. Свои тенденции простеживаются и в культурном житті. Останні роки в музеях стало популярними залучати саме молодих працівників. Актуальною є і співпраця з музеями інших країн для обміну та отримання досвіду та нових знань. Фахівці кажуть, що більшість музеїв зараз переходять на сучасний формат роботи. Влаштовують безкоштовні дні відвідування, роблять власну продукцію одягу, сумок та сувенірів. Але головне – переходять в соцмережі, використовують різноманітні сервіси та додатки. Наприклад, оживляють картини у Снепчаті. Мы все так же хотим работать с грантовыми программами. Это, вероятно, будут грантовые программы Украинского культурного фонда. Нам все так же интересно работать не только с классическим искусством, но и с современным. Поэтому будем продолжать двигаться в этом направлении. Символ 2020 року – білий металевий щур. Саме він символізує чистоту, щирість і добрі наміри. Тож Новий рік варто зустрічати красиво та головне – у сімейному колі. Даніела Заболотна, Олександр Бондар та Олексій Волков. Перший міський.